Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Євангелія від Матвія, 12 розділ, 28 вірш. Ісус сказав до Фарисею: Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то й прийшло до вас Царство Боже. Єврейський народ не можна було здивувати чудесами та знаменнями, бо вони завжди були в Ізраїлі. Зцілення відбувалося по вірі пророків. Через мідного Змія, в купальні Вефезда, пам'ятали вони також і чудеса часів Моїсея, коли море розступилося, і стовп вогняний та хмарний вели людей по пустелі. Жах у фарисеїв викликало те, що Ісус із волею і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Служіння звільнення від демонів це новозавітнє служіння, якого не було до приходу Ісуса Христа. Воно показує нам, що людям дається влада не тільки розв'язувати проблеми, що створює диявол, але й виганяти його разом з принесеними ним проблемами, як написано, тоді привели до нього бісноватого, сліпого та німого, і він звільнив його, так що сліпий і німий, заговорив і став бачити. Цей уривок нагадує нам, що Божа сила працює серед нас і сьогодні. Як віруючі, ми маємо ту ж владу в імені Ісуса, щоб протистояти темряві, зцілювати хворих та виганяти бісів. Нехай Господь благословить вас сьогодні і дарує мудрість і силу для кожного дня вашого життя. Амінь.